Чому мирні переговори в Афганістані опинилися під загрозою? Яку країну попередили про можливе цунамі? Та як сотня учнів підхопила туберкульоз у німецькій школі? Про це та інше далі в нашому огляді. Щонайменше 10 правоохоронців загинуло, 15 поранено внаслідок нападу на блокпост в афганській провінції Дайкунді. Відповідальність за атаку взяло на себе угруповання «Талібан». Напад стався напередодні запланованої зустрічі між талібами та спецпредставником США в Афганістані Залмаєм Халілзадом. Сторони мають домовитися про черговий етап мирних перемовин, щоб покласти край 18-річній війні в регіоні. Четверо людей загинули, стільки ж травмувалися внаслідок землетрусу в Індонезії магнітудою 8,8. Епіцентр зафіксовано в Індійському океані. Трусонули острови Суматра та Ява. Зруйновано понад 200 будинків. За прогнозами сейсмологів, землетрус такої потужності здатен спричинити цунамі з хвилями до 20 метрів. Утім, коли це може статися, невідомо. У школі німецького міста Бад Шенборн виявили одразу 109 випадків зараження туберкульозом. З них більше половини – учнів 8 класу. У 4 осіб туберкульоз в активній формі. Їх довелося ушпиталити. У решті прихована форма захворювання, за якою людина не може заразити інших. Вони також отримують лікування. Що викликало епідемію в школі, з'ясовують. В одному з басейнів Пекіна стався витік хлору. Внаслідок інциденту до лікарні відправили 38 постраждалих. Люди скаржилися на запаморочення та нудоту. Пізніше 23 з них стало краще. Їх виписали з лікарні, решта залишається під наглядом медиків. Наразі спеціальна слідча комісія з'ясовує причини витоку. Повідомляють, що басейн, де стався інцидент, був новий і працював у тестовому режимі. У канадській провінції Альберта з рейок зійшов товарний потяг. Перекинулося півтора десятка вагонів із хімікатами. В районі оголосили надзвичайний стан. В одному з найближчих до місця інциденту селищ розпочали евакуацію жителів. Переселили 300 людей. Перекрито авто та залізничні шляхи. На місце аварії відправили пожежників та поліцію. Чому потяг зійшов з рейок, не повідомляють. У Сполучених Штатах обвалилася скеля на одному з популярних серед серферів пляжі. На момент обвалу на березі було чимало відпочивальників. Загинуло 3 осіб. Одна жінка одразу на місці та двоє пізніше в лікарні. Ще 2 людини відбулися легкими ушкодженнями. За попередніми даними, земляний вал на стрімчаку розмок через дощі. Аварійну ділянку обнесли загорожою, доступ на пляж перекрили. У порту німецького Гамбурга конфіскували 4,5 тонни кокаїну загальною вартістю $1 мільйон. Найбільша кількість в історії країни. Вантаж прибув з Уругваю і мав дістатися Бельгії. Наркотики були заховані у понад 200 спортивних сумках. За документами, товар був позначений як соєві боби. Увесь конфіскат знищили. У поліції зазначили, що така величезна партія свідчить про те, що південноамериканські наркоторговці не бояться покарання і дедалі більше нахабнішають.